Скільки, на вашу думку, триває війна із Росією? 7 місяців? А може 8 років? А може 100 років? Чи навіть 300? Насправді, війна із Росією триває 853 роки. І це найдовша війна в історії. Вітаю всіх! Я Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проєкту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію України і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було насправді. 24 лютого 2022 року російські ракети вдарили по Києву. Цей терористичний акт, вчинений Путіним та народом так званої Росії, змінив світогляд багатьох українців, навіть тих, які останні 8 років, незважаючи на війну, продовжували вірити, що росіяни – братній народ. Нарешті стало зрозуміло, що варвари з Північного Сходу ніякі не брати, і що війну проти України вони ведуть уже дуже давно. Року 1169-го Андрій Боголюбський, син фейкового засновника Москви Юрія Довгі Руки та Половецької княжни, Володимир Суздальський князь, зібрав величезне військо і напав на Київ. Під його орудою йшли вояки Муромського, Смоленського, Рязанського, Полоцького та багатьох інших князівств. Це було строкате воїнство, серед якого основну роль грали не слов'яни, половці, фіно-угри та інші корінні народи Залісся. Та Андрієва зовнішність, згідно із реконструкцією за черепом, слабко нагадувала слов'янську. Боголюбський скористався відсутністю у Києві княжої дружини, яка вирушила на Новгород, і обложив Київ. За якийсь час бояри здали місто, сподіваючись укласти союз із Боголюбським. Але ніякої унії не вийшло. Боголюбський віддав наказ грабувати і палити Київ. Ось як писав про це літописець. І грабували вони 2 дні весь город. Поділ, гору, монастирі і Софію, і Десятинну Богородицю. І не було помилування нікому і ні звідки. Церкви горіли, християн вбивали, а інших в'язали. І взяли вони майна множини, і церкви оголили, без ікон і книг, і рис, і дзвони познімали. І був у Києві серед всіх людей стогін і туга. Київ ще не знав такого руйнування. Ні печеніги, ні половці, ні хазари не робили нічого подібного. Андрій же не схотів залишатись князем серед руїн Києва. Він відокремив свої землі від київських, і відтоді Залісся вже не було Руссю. А столицею Андрій зробив місто Володимир на річці із милозвучною назвою Клязьма. Петро І канонізував Боголюбського, вбивцю тисяч християн, руйнівника київських храмів та монастирів, засновника деспотизму у владі Залісся. Петро його зробив святим благовірним. За життя Андрія Юрійовича так любили підлеглі, що після вбивства його тіло покинули 3 доби лежати на вулиці, і ніхто із слуг не хотів його забрати. Всі проходили повз і плювали у бік деспота, дограбовуючи його палац у селі Боголюбово. Після Переяславських угод між Україною та Московією Київ добровільно впустив гарнізон північно-східних варварів. Такою були умови Союзу. Московський гарнізон стояв у Києві із 1654 року. У 1658 році гетьман Іван Виговський розірвав угоду із Москвою. Почалася московсько-українська війна. Після перемоги у Конотопській битві Виговський вирішив вигнати московитів із Києва. Військо, очолене його братом Данилом, розташувалося у Печерську, взяло місто в облогу. Але, як часто бувало у російсько-українських війнах, знайшовся зрадник-колаборант – київський полковник Дворецький. Він із частиною козаків перейшов на бік ворога, і московити перемогли. Відтоді почалася тривала окупація Києва. У 1667 році між Річчю Посполитою та Московією було підписане Андрусівське перемир'я, згідно із яким правобережжя поверталося під владу Польщі. Щоправда, Київ ще 2 роки мав залишатись московським. Звичайно, для Москві не виконати обіцяне – це як дурню згори покотитись. Ви ж знаєте, чого варті угоди із московитами. У 1669 році польським послам говорили, що Київ – вотчина одвічна государя нашого. І видумали кучу відбрішок, щоб 20 років затягувати передачу, чекаючи сприятливих умов
для нових переговорів. Ну, а у 1686 році, коли почалися нові переговори про вічний мир, польській стороні було врешті прямо заявлено, що місто не вступлять без крові. При цьому, для полегшення силового утримання Києва, у дипломатичній формі полякам була запропонована виплата. Після тривалих торгів зійшлися на сумі у 146 тисяч рублів. Це було 10% річного бюджету Московського царства. Саме скільки коштувало понад два століття окупації Києва московитами та перетворення його із величної столиці у провінційне містечко. Після лютневого перевороту у Петрограді 4 березня 1917 року в Києві було створено Українську Центральну Раду. Майже через рік після цього, 22 січня 1918 року, Центральна Рада проголосила суверенітет Української Народної Республіки, і Київ знову став столицею. І це дуже не сподобалось росіянам. Тодішній очільник Росії Ленін зрозумів, що втрачає колонію. Тому він спрямував велике військо на завоювання України. Очолив його Михайло Муравйов. Російське військо підступило під Київ 23 січня і відразу почало обстріл міста із гармат. Центральна Рада не зуміла організувати повноцінні збройні сили, тому оборонців Києва було дуже мало – всього 1700 дієздатних вояків. Штурм тривав 3 дні. В цей час відбувався постійний артилерійський обстріл. В ніч 26 січня більшість оборонців відступили із міста, і в той же день його зайняла армія Муравйова. Київ стояв у руїнах. За 3 доби по ньому випустили 15 тисяч снарядів. Пошкодили майже всі історичні будівлі та храми. В багатьох кутках міста палали пожежі, спричинені обстрілами. Слід зазначити, що немало будинків служили росіянам особливими мішенями. Як, наприклад, чудовий будинок Грушевського, збудований Василем Кричевським. Його розстріляли показово, від нього залишилися лише стіни. Ось як писав про ці події сам Муравйов. «Ми йдемо огнем і мечом устанавливать совєтську власть. Я зайняв город, біл по дворцам і церквям. Біл нікому не давая пощади. 28 января Дума попросила перемир'я. В ответ я приказав душити їх газами. Сотні генералів, а може і тисячі, були безжалосно убиті. Так, ми мстили. Ми могли відстановити гнів в місті. Однако ми не делали этого, потому что наш лозунг – быть беспощадными. На півзруйнованому морозному місці почався червоний терор. Київ потонув у крові. Окрім розстрілів, Муравйов повсюди із собою приносив дух грабунку та мародерства. У Києві не бачили жодного розстріляного, який залишився при одязі. «Беріть, грабуйте, усе ваше!» – так Муравйов казав солдатам. Росіяни розбрелися по Києву, і почалися масові вбивства. Розстрілювали за непролетарські руки, за одяг, за українську мову, за малоросійські вуса, які висміював Булгаков у своїх творах, і навіть за портрети Тараса Шевченка. На одному із панцерників російських окупантів було написано «Смерть українцям», і вони несли смерть. За перші дні окупації було розстріляно близько 6 тисяч киян. Пізніше тисячі трупів було закопано у міських парках та у лісах під Києвом. Абсолютно так само, як і нині, через 100 років, у Бучі та Ірпіні, Куп'янську та Ізюмі, у сотнях населених пунктів, які побували у руках цих варварів. Як часто доводилося чути, що не було ніякої російської окупації, що це було чергове воз'єднання братських народів. Якщо почитати українських письменників 20-х років, то воно ніби так і було. Наприклад, роман «Місто» Валеріана Підмогильного. Але як розстріляли Підмогильно, так розстріляли і всю Україну. У 30-ті роки. І розстріляли Київ. У 1934 році росіяни, часто руками місцевих колаборантів, почали планомірне руйнування української культурної спадщини. В першу чергу знищували храми. Тисячолітні домонгольські, барокові, класицистичні, еклектичні, Трьохсвятительська та Богородиці Пирогощі, Благовіщенська та Миколи Доброго, Різдва та Ольгинська, Воскресенська, Петропавлівська, Катерининська. Скільки ж стародавніх шедеврів пішло під знос? А неймовірні перлини архітектури, такі як Богоявленський та Макільський військовий собор, Михайлівський золотоверхий собор, руйнування таких споруд –
це свідчення надзвичайного варварства. Це діяння, які можна порівняти із найстрашнішими злочинами проти спадщини людства. Наприклад, із знищенням статуй Будди талібами. Із 1934 по 1937 роки у Києві було зруйновано 69 храмів. Це страшна цифра. Вважається, що планувалося навіть знесення Софії Київської. Її врятувало якесь диво. Згідно із легендою, цим дивом був французький письменник Ромен Ролан, який особисто попросив Сталіна не руйнувати храм, зведений князем Ярославом, батьком французької королеви Анни. Поглянувши на архівні фото верхнього міста і Подолу, можна уявити, яким архітектурно довершеним був Київ. Верхівки церков та старовинна гармонійна забудова вулиць, зокрема Хрещатика та прилеглих до нього. Півстоліття нам брехали, що Хрещатик зруйнували німецькі окупанти. Але нині ми знаємо, які окупанти підірвали головну вулицю Києва. Хрещатик до 1941 року був одним із найбільш довершених вуличних архітектурних ансамблів не лише в Україні, а й у Європі. Економічний бум, який охопив Київ наприкінці 19-го, на початку 20-го століть, призвів до забудови Хрещатика та сусідніх вулиць величними прибутковими будинками, будівлями банків, адміністративних установ, торговими точками та престижними ресторанами. Нині усе це можна побачити на старих світлинах та на нечисленних кадрах архівної кінохроніки. Того Хрещатика вже немає. У вересні 1941 року, після 70 днів боїв, у Київ зайшли німецькі війська. Майже відразу вони зайняли будівлі центру під свої військово-адміністративні установи та гуртожитки для офіцерів. На це і розраховували НКВД-исти, які мінували будинки Хрещатика. Та про це здогадувалися німці, які відразу почали розміновувати вулицю. Збереглися фотографії, на яких стоять сотні ящиків із вибухівкою, знайденою на Хрещатику та на сусідніх вулицях. Німцям вдалося затримати радянських мінерів, які видали детальний план мінування Києва. Німецькі сапери працювали цілодобово. Лише із будівлі музею Леніна вони витягли близько 3 тонн вибухівки із радіокерованими мінами F-10. Однак розмінували далеко не все. Перший вибух пролунав 24 вересня. Злетіли у повітря дитячий світ та кондитерська за адресами Хрещатик 27 та 28. Там розміщувався штаб 454-ї охоронної дивізії та пункт приймання від населення радіоприймачів та протигазів. Майже відразу вибухнув готель «Спартак» за адресою Хрещатик 30. Там містилася військова комендатура. Почалася пожежа, яку майже неможливо було загасити, адже всі будинки мали дерев'яні перекриття, а у підвалах зберігалися значні запаси дров та вугілля. Локалізували вогонь на 4-й день. До того часу більшість будинків Хрещатика та прилеглих вулиць було знищено. Ось як писала про той жах письменниця Докія Гуменна. Над купою руїн височенний стовп диму і пилу. По другім боці прорізної дитячий магазин горить, як іграшкова різдвяна ялинка. Навпроти магазин спортивного приладдя палахкотить. Цілий день горить універмаг, а надвечір вогні обох боків Лютеранської злилися докупи і утворили грандіозну вогневу завісу над просвітом Хрещатика. Цього Хрещатика вона більше не побачить, та й ніхто. Відійшов він у країну спогадів, як і той давній Хрещатий Яр, що дав назву цій центральній вулиці. За німецькими даними, від вибухів та вогню загинуло близько 300 гітлерівців. Заради такої кількості було практично повністю знищено центр Києва. Причому цивільних людей загинуло значно більше. Своє перебування в Києві гітлерівці відзначили варварськими руйнуваннями підприємств, житлових будинків, театрів, клубів, бібліотек, спортивних споруд та іншого. Вони підірвали і спалили всі будинки на центральній магістралі міста – Хрещатику та прилеглих до нього вулицях – від площі Калініна до Бесарабки. На місці багатоповерхівок залишилися безформені купи заліза та цегли. Так писала радянська пропаганда після війни, зовсім як нинішня російська, за словами якої українці бомблять самі себе. Тоді, у вересні 41-го, були повністю зруйновані і спалені вулиці Хрещатик, Городецького, Заньковецької, Ольгинська, а також частково згоріли Інститутська, Лютеранська, Прорізна, Пушкінська, Богдана Хмельницького та Майдан Незалежності. І зробили це зовсім не німецькі окупанти.
3 листопада в місті пролунав ще один потужний вибух. Було знищено шедевр світової архітектури – Успенський собор Києво-Печерської лаври. Я особисто слухав розповідь екскурсовода у 80-ті роки, який казав, що німці спочатку розграбували собор, навіть обдерли сусальне золото із його бань, а потім підірвали, щоб прибрати сліди злочину. Насправді ж точно відомо, що собор підірвали радянські спецслужби. Від Волинського Успенського собору тоді лишився один приділ із баною. На щастя, збереглося немало фотографій, обміри, креслення, за якими вже в часи Незалежності вдалося відбудувати велику українську святиню. Жоден із народів не завдав стільки страждань українцям, як росіяни. Жодна нація не руйнувала стільки раз українську столицю. І ось знову росіяни нищать Київ своїми ракетами. Але українці нарешті змінилися. Ми тепер розуміємо, хто такі справжні окупанти. Нас більше не затягнеш у їхній руський мір. Наша